Добрий день! Ви перебуваєте в Центрі складання об'єктивного структурованого клінічного іспиту, скорочена ОСКІ. Для реєстрації необхідні такі документи. Перше – залікова книжка зі штампом з деканату. Друге – паспорт або інший документ з фотографією. Після реєстрації студенти видають маршрутний лист, за яким він буде пересуватися між екзамінаційними станціями. Іспит починається з брифінгу, на якому розповідають всі правила проходження іспиту. Студенти переодягаються в халати, шапочки та змінне взуття. На іспит доспускаються студенти, які не мають академічної заборгованості, вчасно з'явилися на іспит і одягнені в медичну форму – халат, шапочку, змінне взуття. Всі речі – гаджети, сумки, мобільні телефони тощо – необхідно залишити в роздягальні. Об'єктивного структурованого клінічного іспиту. Зараз ми вам розповімо основні правила іспиту. Основні принципи об'єктивного структурованого клінічного іспиту. Перше – об'єктивний. Всі студенти оцінюються за рівними критеріями та показниками. Друге – структурований. Ви всі знаходитеся в рівних умовах та здаєте іспит за одними напрямами, завданнями тощо. Клінічний. Іспит є практично та клінічно орієнтованим. Після реєстрації студенту видається маршрутний лист, за яким він пересувається між станціями. Одразу після початку іспиту студентам розповідають правила проходження іспиту на брифінгу. До складу іспита увійшли базові клінічні дисципліни. ОСКІ-2 – внутрішня медицина, інфекційні захворювання, профпатологія, фтизіатрія, психіатрія, офтальмологія, невідкладні стани, хірургія, лор, урологія, ортопедія та дерматологія, педіатрія, дитячі інфекційні хвороби, акушерство та гінекологія, гігієна та екологія, соціальна медицина. Іспит проходить на станціях – це окремі приміщення, які імітують кабінети поліклініки, реанімаційні зали, палати в лікарні або оснащені як звичайна навчальна кімната. Іспит проходить на 12 станціях, на кожній з яких студент повинен виконати певне завдання. Час перебування студента на станції складає 6 хвилин. З них 1 хвилина дається на ознайомлення із завданням і 5 хвилин на виконання цього завдання. Перерва для переходу між станціями складає 1 хвилину. Під час перерви студент переходить до наступної станції за індивідуальним маршрутом, що було отримано під час реєстрації. Одночасно іспит складає 1 екзаменаційна група студентів, яка формується з розрахунку 1 особа на 1 станцію, відповідно до кількості станцій. У нас є 12 станцій, тому екзаменаційна група включає 12 осіб. Протягом усього іспиту проводиться відеореєстрація. Кожен студент починає іспит з тієї станції, номер якої вказано в маршрутному листі перше, а потім переміщується виключно за порядковим номером наступної станції, яка зазначена в маршрутному листі. Наприклад, якщо першою в отриманому маршрутному листі вказана станція номер 4, то студент починає іспит з цієї станції, потім переходить на станцію 5, 6, і так далі до 12-ї станції. Після проходження 12-ї станції студент повинен перейти на станцію номер 1 і продовжити іспит. Після проходження всіх 12 станцій у студентів є 1 хвилина для переміщення в зал дебріфінгу на 2-му поверсі, де будуть оголошені оцінки. Під час іспиту кожен студент отримує можливість відпочинку у відповідності зі своїм маршрутним листом.
Це визначено як зона відпочинку. Студент повинен перейти в зону відпочинку з тим номером і в тій черзі, які вказані в його маршрутному листі. У нас є 12 станцій. На кожному поверсі розташовано по 6 станцій. Станції поділяються на типи. Тип перший – письмова станція. На цих станціях відповіді на завдання необхідно внести в спеціальний бланк. Кожна відповідь необхідно також вимовити вголос. Тип другий – станція практичні навички. Ця станція означає, що ви повинні як відповідь на завдання продемонструвати певний навик відповідно до алгоритму його виконання. Наприклад, накласти кровоспинний жгут. Кожен крок при виконанні завдання ви повинні озвучувати. Тип третій – станція стандартизований пацієнт. Тут вас чекає пацієнт, у якого потрібно з'ясувати скарги, зібрати анамнез, провести перкусію або аускультацію легень або серця, перевірити будь-які інші симптоми. Тип 4. Станція зону відпочинку. З нею ми вас вже ознайомили. Під час іспиту студентам заборонено спілкуватися між собою, використовувати навчальні та додаткові матеріали, користуватися гаджетами. При порушенні вишевказаної норми студент знімається з іспиту, а його результати анулюються. Сигналом до початку іспиту є довгий дзвінок. Початок іспиту. Пройдіть, будь ласка, до станції. Сигнал подається відразу після закінчення брифінгу. Після сигналу у студента є 1 хвилина на переміщення до тієї станції, з якої починається його маршрутний лист. Біля входу на станцію розміщене коротке завдання, яке потрібно буде виконати всередині. Сигналом для входу в приміщення станції і початку виконання завдання є одинарний дзвінок. Увійдіть до станції. Перед початком роботи на станції потрібно віддати маршрутний лист екзаменатору, який проводить ідентифікацію студента за випадковим збігом індивідуального коду студента в маршрутному листі та електронному чек-листі. Якщо коди не співпадають, екзаменатор запрошує чергового адміністратора, який допомагає студенту потрапити на необхідну станцію. А якщо це неможливо, знімає студента, який порушив маршрут з іспиту. Після ідентифікації студент отримує можливість ознайомитися з повним завданням. На це є 1 хвилина. Через 1 хвилину буде подана голосова команда. Починайте виконання завдання. Яка означає, що хвилина, відведена на ознайомлення із завданням, пройшла. Після цього сигналу у вас є 5 хвилин на виконання завдання. За 1 хвилину до закінчення часу виконання завдання звучить голосова команда. Залишилась 1 хвилина. Якщо студент впорався із завданням раніше відведеного терміну, він залишається в кімнаті до подвійного дзвінка і голосових команд «Перейдіть на наступну станцію». Якщо студент протягом відведеного часу не впорався із завданням, він все одно перериває роботу після подвійного дзвінка і переходить на наступну станцію. Перейдіть до наступної станції. Під час відповіді студента екзаменатор заповнює електронний чек-лист. Екзаменатор не втручається в процес виконання завдання, а тільки оцінює дії студента, роблячи про це позначки в чек-листі. Екзаменатор може звернутися до студента в разі порушення ним правил, техніки безпеки, правил поведінки або якщо це передбачено завданням. Студент може звернутися до екзаменатора в разі погіршення самопочуття. Відразу після закінчення іспиту студенти переміщуються в зал дебріфінгу, де їм оголошують отримані оцінки.
Іспит вважається зданим, якщо студент набрав не менше 71% від максимальної кількості балів на кожній станції. Остаточні оцінки виставляє екзаменаційна комісія за 4-бальною та 200-бальною шкалами. Студент отримує 5 оцінок за 5 дисциплінами – внутрішні хвороби, хірургія, педіатрія, акушерство та гінекологія, гігієна та соціальна медицина. Остаточна оцінка є середнім балом з усіх станцій, які є складовими певної дисципліни. Якщо студент не згоден зі своєю оцінкою на станції, він може подати на апеляцію, яка проводиться з відеозапису відповіді студента на цій станції. Студент може бути відсторонений від здачі ОСКІ в таких випадках. Перше. Використання мобільного телефону, іншого гаджету або інших носіїв інформації після початку проходження станцій і до закінчення іспиту. Друге. Зафіксовано факт розмови студента один з одним під час проходження станції. Третє. Зафіксовано факт розмови студента з екзаменатором під час складання іспиту, якщо це не обумовлено виконанням завдання на станції. Четверте. Зафіксовано спроби копіювання студентам завдання на станції на будь-який носій інформації. П'яте. Порушення норм етики і морального кодексу університету. Бажаємо успішного складання іспиту!